Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Тема дня Хмельницький». В студії працює ведучий Віталій Постемський та перекладач на жестову мову Оксана Фіновська. 13 грудня завершується проектний термін експлуатації першого енергоблоку Хмельницької АЕС. Сьогодні обговоримо економічні, технічні, екологічні та інші аспекти подальшого функціонування ХАЕС, найпотужнішого підприємства Хмельниччини, з гостями студії Іриною Головко, керівником відділу енергетики Центру екологічних ініціатив «Екодія», членом громадської ради при Держатомрегулювання України та з Наталією Коваль, депутатом Хмельницької обласної ради. Вітаю вас. Доброго дня. Що взагалі означає завершення проєктного терміну експлуатації першого енергоблоку Хмельницької АЕС? Ну, насправді ми знаємо, що кожен енергоблок, він проєктується на певний проєктний термін роботи. І для енергоблоків, які зараз працюють у нас в Україні, це енергоблоки типу ВВЕР 1440, цей проєктний термін складає 30 років. Тобто подія, яка відбулася сьогодні, вона означає, що для першого блоку Хмельницької АЕС вичерпався той термін, на який його запроєктували проєктувальники, які, власне, розробляли проєкт цього енергоблоку. Є інформація від Департаменту економіки, що Хмельницька Атомна є найбільшим платником податків в області. Змоделюємо ситуацію. От перший енергоблок зупиниться, а робота над добудовою 3-го і 4-го не продовжиться. Що тоді чекає на область? Це до вас, пані Наталю. Перший енергоблок не зупинить свою роботу. Ми сподіваємось на продовження терміну експлуатації. 100% буде продовжена робота ще на 10 років. Але зараз, я так розумію, це веде до того, що буде продовжений термін експлуатації першого енергоблока Хмельницької атомної станції на 20 років. Питома вага, бюджет, який дає атомна станція для області, це близько 20% власних надходжень. Тобто це дуже великі кошти, які обласна рада в тому числі розподіляє по території всієї області на комунальні заклади наші, на інтернати, на дитячі заклади, заклади охорони здоров'я, освіти і так далі. Ну, не зупиниться. А хто вирішує, що на 10 років ще має бути термін роботи? Є експертна комісія. Я можу прокоментувати. Це рішення по кожному енергоблоку приймає відповідний регулюючий орган державний. Це, власне, Державна інспекція ядерного регулювання України. Тобто цього рішення зараз поки що немає, тому що навіть повна документація ще не подана і не проведені всі необхідні заходи з підвищення безпеки, всі інші роботи, які мають бути проведені, звіти, по яких мають бути подані в цю цей державний регулюючий орган. Тобто буде відбуватися цей процес оцінки, і тільки після цього процесу буде остаточне рішення, можна чи не можна продовжувати. Хочу сказати, що це вже не перший випадок в Україні, коли продовжують термін експлуатації енергоблоків, і для кількох блоків це вже процес пройшов, і жодному з енергоблоків такого розміру, як на Хмельницькій АЕС, не було надано продовження на 20 років. Тобто зараз йде мова про те, що для таких енергоблоків рішення приймається про можливу понадпроєктну роботу терміном на 10 років. Тобто зараз практика відбувається таким чином. По Хмельницькій АЕС зараз будуть йти відповідні процедури і остаточного рішення ще поки що немає. До речі, щодо питання безпеки, давайте його обговоримо. Якраз про неї сьогодні на брифінгу щодо добудови 3-го і 4-го енергоблоків говорив голова правління громадського об'єднання «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір. Давайте послухаємо його. Перший енергоблок вичерпав свою термін експлуатації. Питання, що з ним далі робити, наразі пропонується його продовжити. Да? Але сьогодні ще ми побачили новину, що і другий зупинився. Тобто він працює там до 20% потужності. І виникає питання, ну, чи все гаразд з атомною. Тому що ми живемо в межах області, і якщо якась ситуація виникне, то не тільки нам буде погано, але і там половині світу. Так? Отже, є структура, яка може гарантувати нам безпеку по сусідству з атомною електростанцією? Гарантувати 100% безпеки і гарантувати, що 100% нічого не станеться, не може ніхто. Згадайте ситуацію, яка сталася на Фукусімі. МАГАТЕ, міжнародна агенція, яка контролює начебто всі ці процеси, вона не змогла зробити нічого для того, щоб не тільки попередити цю ситуацію, а й швидким чином зреагувати і попередити. І в звіті, власне, цієї глобальної організації, яка відповідає за всю безпеку, після аварії на Фукусімі було написано чорним по білому, що є дві речі, на які дуже важко впливати і на які неможливо виключити. Да? Це людський фактор і це екстремальні погодні умови.
І це ті речі, які завжди, скільки би ми не підвищували безпеку, скільки би ми не наговорили, що ми робимо максимум, да, люди на атомних станціях, які працюють, вони роблять максимум того, що вони можуть зробити, виходячи з того розуміння ситуації, які в них є, з тих регламентів, з тих умов, якими вони володіють. Але людський фактор і погодні екстремальні умови виключити неможливо. І це потрібно усвідомлювати. І насправді дуже неправильно говорити, що хтось може гарантувати 100% безпеку, чи що 100% нічого не станеться. Тому що насправді це є дуже небезпечно. І це теж була одна з причин, чому такі великі наслідки на Фукусі. Тому що і атомна станція, компанія, яка оперувала цю станцію, і їхній регулятор, вони були впевнені, що аварія такого масштабу в Японії з їхньою культурою безпеки, вона в принципі неможлива. Але, на жаль, вона сталася, тому що людський фактор і екстремальні погодні явища виключити неможливо. От Степан Кушнір говорив про другий енергоблок, за його словами, працює тільки на 20% від своєї потужності. А з чим це пов'язано? Ну, я не можу цього зараз прокоментувати. Я думаю, що це питання треба задавати безпосередньо керівництву атомної станції, тому що це, ну, це безпосередньо питання до них, що відбулося сьогодні, яка подія спричинила до того, що ну, потужність атомного блоку була знижена. Наскільки я розумію, це не є планова зупинка, це сталася якась ситуація, яка змусила, ну, змусила працівників станції зменшити потужність. А ми підготували інфографіку на основі управління Державної служби з надзвичайних ситуацій про те, які території опиняються в зоні ризику в разі аварії на ХАЕС. Давайте переглянемо цю інфографіку. Зона можливого небезпечного радіаційного забруднення при аварії на Хмельницькій АЕС становить 1820 квадратних кілометрів. В 30-кілометрову зону спостереження потрапляють 125 населених пунктів, в тому числі міста Нетішин, Славута і Зяслав, та 122 села в межах 4 районів. Загальна численість населення, яка підлягає евакуації впродовж 36 годин, становить 135 тисяч чоловік. В разі добудови третього і четвертого енергоблоків небезпека від атомної електростанції збільшиться чи зменшиться? Адже все ж таки енергоблоки будуть вже новими. Ну, насправді мова не йде про те, що нові енергоблоки третій і четвертий замінять перший і другий. У разі, якщо проєкт буде відбуватися за запланованим планом, тобто якщо вони будуть збудовані за 7 років, як заплановано, у вас в Хмельницькій області буде об'єкт, який буде мати 4 атомних енергоблоки, відповідно, якщо за грубим прикидком можна сказати, що і ризик аварії так само підвищується пропорційно від кількості об'єктів, які у вас працюють. Тобто, ну, Тут таке питання. Дійсно, ризик збільшується, але наскільки, я боюсь, що цього порахувати так дуже складно сказати. Добудова на протязі, як ви сказали, 7-8 років, так? Це за проєктом. Тобто, згідно затвердженого розпорядження Кабінету міністрів України, термін будівництва складає 7 років, якщо я не помиляюсь. Але ну, світова практика, практика спорудження енергоблоків, зокрема в Європі, в Європейському Союзі, показує, що це дуже, ну, в такий термін скластися неможливо. Можливо, да, тому що ми зараз говоримо про те, що для проєкту Хмельницької 3-4 блоку немає ще навіть проєкту, тобто є лише техніко-економічне обґрунтування. Наступним етапом буде прийняття буде, якщо в випадку, якщо це буде, да, має бути прийняття відповідного закону Верховної Ради України, і тільки після цього почнеться розробка проєкту. Тобто ще весь цей час займе підготовка проєкту, пошук фінансування. Ми сьогодні теж про це говорили, що насправді немає однозначно підтвердженого фінансування, немає проєкту, немає розуміння, яка компанія буде будувати, тому що в техніко-економічному обґрунтуванні мова йде про чеську компанію Шкода GS, яка насправді належить російському холдингу ОМЗ. Але йде мова про те, що йдуть перемовини з іншими постачальниками потенційними, китайцями, корейцями. Тобто наразі немає ні проєкту, ні підтвердженого фінансування, ні вибраного постачальника реакторної установки, яка є ключовим, скажімо так, елементом для того, щоб закінчити ці енергоблоки. Тому, відповідно, дійсно цей термін в 7 років, він виглядає дуже нереалістичним. Якщо ж все ж таки відбудуться добудова третього і четвертого енергоблоків, споживачам слід боятися того, що підніметься плата за спожиті послуги?
По-перше, хотіла би повернутися до коментаря колеги, тому що, направду, ми готові вже на 30% потужності для цієї добудови. Якщо ми говоримо про конструкції, саме про будівлю, бетонні конструкції, несучі конструкції, вони готові на 75%. Можливо вкластися в термін 7 років, можливо вкластися в термін 8 років. Питання фінансування. Якщо держава в своїй політиці, в політиці безпеці, енергетичної незалежності від інших країн, вибере для себе шлях розбудови саме атомної електростанції, добудови 3-4 енергоблока, якщо держава прийме для себе рішення зменшити дотації фінансування теплоелектростанцій або перестане загравати з схемами Роттердам Плюс і так далі, тоді ми отримаємо фінансування, ми зможемо будувати, тому що будівлі є. Атомна станція була запроєктована на 8 енергоблоків. І коли зупинилося будівництво другого, ми були готові на 94%, коли ми зупинилися в 91-му році. Ми можемо це зробити за 7 років. Питання фінансування. Чи це інвестиційні кошти, це буде держава фінансувати. І питання в тому, щоб подолати бюрократичну складову. Тому що бюрократична складова дуже велика. Багато міністерств, комітетів, інспекцій приймають рішення, перевіряють документи. Це великий такий титанічний процес, ми в нього війшли, і ми сподіваємося, таке фінансування відбудеться. Що стосується підняття тарифу для населення, зараз атомна енергетика, атомна станція продає електроенергію по 54 копійки. Ми фактично за наш рахунок дотується та електроенергія, яку кінцевий споживач отримує від інших виробників електроенергії. Тобто в нас тариф дуже невеликий. І для атомної станції, для виробників атомної енергетики, ми змушені будемо піднімати тарифи. Наші працівники не можуть працювати на тих окладах, які вони отримують зараз. Ми маємо захистити людей, фахівців дуже високого рівня, фахівців, які беруть на себе відповідальність, працюють на БЩУ, працюють, обслуговують таке величезне підприємство, тому що вони фахівці, які отримують освіту, і вони зараз змушені звільнятися, тому що вони, умовно, в Польщі чи в Німеччині, будучи водієм фури, можуть заробляти в два рази більше. Ну, це просто смішно, розумієте? Це інженера просто неймовірного рівня. Вони реально дуже гарні фахівці. І тариф треба збільшувати. І зараз ми живемо в такому світі, там, де це подорожання, воно буде йти етапами так чи інакше. Просто питання в тому, куди держава буде направляти гроші? На розбудову атомної енергетики, підвищення своєї незалежності, чи на дотацію окремих олігархічних структур, які будуть на цьому далі просто наживатися? Але підрахунків вже є якісь підрахунки? Наскільки підніметься? Ну, на 7 років ніхто загадувати не буде. Я вам відверто кажу. І ви говорили про гарантії. Коли ми говоримо про гарантії, гарантувати ніхто нічого не може. Дивіться, ми живемо в стані війни, фактично. Тобто 5 років пройшло від Революції Гідності. 5 років назад ніхто не міг сказати, умовно, в жовтні місяці, що буде через 5 років. Точно ніхто не міг спрогнозувати будь-що. Тобто, такий світ. Єдине, що я хотіла сказати, що за людський фактор, ми про це також сьогодні говорили на форумі, зараз технології не стоять на місці, комп'ютеризація не стоїть на місці. Людський фактор і можливість людської помилки саме на таких об'єктах, вона мінімізована просто до рівня неможливого. Розумієте? Ну, природні катаклізми, ну, є ризики, звичайно, ніхто не знає, що станеться з планетою, мовно. Ви хотіли щось додати, так? Да, я хотіла додати, насправді є техніко-економічне обґрунтування, в якому є всі ці фінансові розрахунки, аналіз фінансових розрахунків проєктів. На жаль, цей проєкт, цей техніко-економічне обґрунтування, воно не є публічне. Ми робили запит на Екенергоатом, нам його не дали. Але в цьому проєкті є всі ці розрахунки, і наскільки я знаю, розрахунки показують, що десь приблизно в районі 20-25 року, якщо ми продовжуємо і закладаємо в тариф витрати на спорудження 3-4 енергоблоку ХС, то піднімати тариф доведеться відсотків на 50. Але я погоджуюсь так само з пані Наталією щодо того, що і теперішній тариф, який є Енергоатомом, він є дуже низький. І його дійсно треба піднімати, тому що, по-перше, питання дійсно зарплат працівників, вони несуть велику відповідальність, це одна важлива річ, і тут я дуже згодна. Інший так само елемент полягає в тому, що не всі витрати, пов'язані з виробництвом електроенергії на атомних станціях, в тарифі відображені. Да? Тобто ми сьогодні теж про це багато говорили. Не відкладається достатньо коштів на безпечне зняття з експлуатації, не накопичується достатньо, не вирішується десятиліттями
питання будівництва сховищ для високорадіоактивних відходів, тобто їх постійного захоронення. Да? Тобто ми накопичуємо ці відходи, виробляючи начебто дешеву електроенергію на ГАЕС, але ми не будуємо ці сховища, які необхідні для того, щоб захоронити ці відходи, які ми утворюємо. І ця частина так само має відображатися в тарифі. Загалом це означає, що насправді тариф на атомну електроенергію зараз є штучно занижений. І ну, одна з причин, ну, це дозволяє насправді говорити про дешевизну атомної електроенергії, тому що в неї штучно не закладають певні речі, а ще й урізають ті речі, які Енергоатом закладає, тому що, наскільки я знаю, не тільки з зарплатами проблема, а проблема так само з коштами на підвищення безпеки. Да? Їх теж урізають в тарифі, і, відповідно, заходи з підвищення безпеки, їх виконання відкладається в терміни на зараз уже до 2023 року. До речі, Олег Рахлінський, заступник генерального директора з капітального будівництва ХЕС, зауважив, що громадською думкою щодо добудови двох енергоблоків не цікавилися вже 7 років. Будь ласка, увага на екран. Громадську думку як таку ми не вивчали. Ми провели громадські слухання тільки в 2011 році, потім в ТЕО первоначальному. Знаємо результати тих громадських слухань. Ми знаємо, що більшість громади нас тоді підтримала в наших намірах добудувати. З 91-го року вони у нас не добудовані. Ми тільки в 2009-2012 роках проводили відновлювані роботи по цим конструкціям на третьому блоці, на четвертому ми нічого не робили. Ну, з тих пір вони стоять от в такому от вигляді, недобудовані. Ми плануємо їх добудувати в тих конструкціях з виконанням усіх заходів по забезпеченню їхньої надійності. Це основне. У нас пріоритет безпеки – це на першому місці. А чи є небезпека в тому, в добудові того, що заклали ще майже 30 років тому? Чи краще все ж таки почати з нуля, це буде і безпечніше, можливо, і дешевше? Ну, дешевше це точно не буде, тому що техніко-економічне обґрунтування, воно затверджене, таке, як зараз є, воно передбачає використання цих конструкцій, збудованих 80-ті роки. Сьогодні про це так само говорив пан Олег, про те, що це була ключова умова, коли Енергоатом вів переговори з потенційними постачальниками, щоб використати ці конструкції. Насправді, нам відомо, що зараз Енергоатом провів, вже, здається, закінчився тендер, за яким вони залучають компанію, яка проведе оцінку міцності цих конструкцій для того, щоб можна було зробити висновок про те, чи можна їх використовувати і які необхідні кошти для того, щоб відновити те, що потрібно відновити. Остання така оцінка повна проводилася ще, щоб тільки не сказати не точно, мінімум років 8 тому, і тому зараз є потреба знову провести повторну оцінку для того, щоб сказати, наскільки дійсно можна використовувати ці споруди, ці конструкції, чи простоять вони весь цей необхідний період, да? Тому що по-перше, 10 років на будівництво, далі 50 років закладається на експлуатацію, далі ще треба закласти десятиліття на виведення з експлуатації. І конструкції мають витримати весь цей термін. І от нещодавно на громадській раді перед Держатомрегулювання якраз, власне, це питання обговорювалось, да? Що потрібно оцінити тепер не на 50 років, а на значно довший період, тому що ми 30 плюс 10, і тепер ще значно довший цей термін. Тому поки що це питання відкрите, наскільки можна буде використовувати ці конструкції, скільки потрібно буде ще в них інвестувати, для того, щоб забезпечити ті прийнятні для галузі рівні безпеки. А в законі прописано, от перед тим, як добудовувати третій і четвертий енергоблоки, в людей запитають їхньої думки? Є різні процедури, і зараз за новим законом про оцінку впливу на довкілля має бути проведено громадське обговорення на основі звіту з оцінки впливу на довкілля. І Енергоатом, наскільки от сьогодні так само сказали працівники станції, готує цей звіт, після чого будуть з Міністерством екології проведені громадські обговорення. Чи планує Енергоатом проводити якогось іншого плану громадські обговорення там у селищах чи в місті супутнику, мені про це невідомо, можливо, пані Наталя краще знає відповідь на це питання. Але по екологічній оцінці такі громадські обговорення ще мають відбутися обов'язково.
Ну, атомна станція дуже відкрита до будь-якого діалогу. В минулому році ми проводили і день депутата, коли всі депутати обласної ради приїжджали на атомну станцію, мали можливість попасти на БЩУ, мали можливість відвідати учбово-тренувальний центр. Я думаю, якщо буде потреба, фахівці атомної станції з будь-якої точки зору економічного обґрунтування, безпекового обґрунтування, екологічного обґрунтування будуть готові відповісти на всі питання у мешканців 30-кілометрової зони, у мешканців міста супутника атомної станції і у міст, які поряд знаходяться, це Славута, Ізяслав та Устріг. Питання в тому, що взагалі по закону про ядерну безпеку мешканці 30-кілометрової зони, про яку ми говоримо так багато, мають отримати кошти від атомних станцій за ту зону ризику, в якій вони перебувають, проживаючи поряд з таким об'єктом. І НЕК «Енергоатом», як відповідальна компанія, вона виконує вимоги закону, і 1% від свого доходу вона переховує на спецрахунок. Кожен рік, якщо там 2016 рік це було 345 мільйонів гривень, 2017 рік було 350 мільйонів гривень, вони ці кошти на цей рахунок якби перераховують. Питання в тому, що уряд ці кошти забирає і урізає нещадно. Спочатку перерахували там 100 мільйонів гривень, потім перерахували 105, тобто ми отримуємо менше третини. Відповідно, і навколишня зона 30-кілометрова Хмельницької атомної станції так само недоотримує ці кошти. А це кошти на соціальну інфраструктуру, на ті самі дороги, на освітлення цих доріг, можливо, на заклади охорони здоров'я. Тобто, ну, для того, щоб населення, яке проживає біля такого об'єкту, воно відчувало, що держава і там енергокомпанія про це дбає. Політика держави зараз не можу коментувати дії уряду, тому що це і уряд Яценюка зробив у 15-му році, і уряд Гройсмана це 2 роки робив. І обласна рада зверталася, наголошувала на те, щоб Хмельницька область і всі міста, які знаходяться біля атомної станції, отримували в повному обсязі ці гарантовані нам законом кошти. Тобто уряд сам закон і порушує своїми постановами. Пам'ятаю, що минулого року директора ХАЕС запрошували з доповіддю на сесію обласної ради, але він почав звітувати російською, і представники однієї з політичних фракцій не дали йому продовжити. Після того його запрошували Швидко. Іще раз. Його не запрошували. Насправді ганебний випадок тоді трапився. По-перше, людину не попередили про те, що є така обов'язкова вимога виступати українською мовою. Микола Сергійович Панащенко, людина, яку я глибоко поважаю, ви знаєте, коли ми тоді вийшли з сесійної зали, він сказав таку фразу, що хлопці, які його тоді зупинили і почали виривати в нього мікрофон, а він є фахівець надзвичайного рівня. Тобто це людина, яка в атомній енергетиці, можливо, в Україні таких там, ну, на пальцях однієї руки можна перерахувати. Він сказав, що це їхнє щастя, що вони направду прожили в Україні, знають гарну українську мову, тому що він був. Його батьки були депортовані з України, вивезені в теплушках, вивезені в Тюменську область, мені здається. І тому він, власне, і народився в Російській в Радянському Союзі на території Росії, отримав освіту в Москві, відповідно, але він є глибоко патріотичною людиною. Він прийшов не просто так тоді на сесію, його запросили колеги, які дали запит, і саме хотіли дізнатися інформацію, що буде з першим енергоблоком, чи готові ми до продовження експлуатації, що відбувається з третім, четвертим енергоблоком, як взагалі це найбільше підприємство області, найбільше якби бюджетні кошти Хмельницька атомна станція сплочує, і хотіли знати там інформацію від перших рук. Тобто людина, яка може відповісти на будь-які запитання. Але можна? Після цього казусу його ще раз запрошували? Не запрошували. Якщо буде потреба, Микола Сергійович готовий прийти і відповісти будь-якою мовою, включаючи і французьку, і англійську. Але я не знаю, чи це буде доречно, тому що в обласній раді, на жаль, є політичні якісь моменти, які можуть різні політичні сили використовувати. А взагалі в депутатських колах як часто обговорюєте питання, що, зокрема, щодо добудови 3-го і 4-го енергоблоку? Направду, питання не обговорюється, тому що наразі це питання, знаєте, я думаю, до закінчення каденції 2020 року це питання буде точно не на часі. Ми не отримуємо фінансування. Тобто це є проект і є перспектива. Ми говоримо про те, говорити треба 100% на цю тему. Я дякую Степану Кушніру, який сьогодні зробив цю дискусійну платформу. Треба зустрічатися там з експертами, з екологами, з представниками місцевого самоврядування обов'язково, з представниками атомної станції, фахівцями. Треба цю тему проговорювати. Але наразі говорити про конкретні якісь дії або конкретні кроки заключення договорів просто неможливо, тому що ми не маємо фінансування, не маємо закону. Ну, тобто, я надіюся, теорія. Що
Надалі все виправиться тільки в кращий бік. Дякую вам, що завітали до нашої студії. Шановні телеглядачі, сьогодні ми говорили про добудову 3-го і 4-го енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Дякую за увагу. Залишайтесь разом із нами і будьте здорові!